Про стару тернопільську синагогу, яка містилася на сучасній вулиці Парощука, насправді пишуть небагато. Постійно друкують однакові знимки, банальні. Щось не вистачає фантазії друкувати якісь цікавіші ракурси. І саме прикре, що навіть мало пишуть про час її побудови. Ну, інформація з різних джерел є доволі суперечливою. Зараз на місці старої синагоги розташована котельня. Вона має другий номер. Ось так виглядає. І йдеться про те, що котельня десь в 50-х роках збудована на фундаменті старої синагоги. Ну, про це окрема тема. Ну, власне, оцей фундамент – це є та сама основа старої божниці. Я хотів би розказати про статтю пана Кордуби. Ось такий був скан. І в цій статті Ізидора Кордуби, датованій 90-ми чи якими роками, була така доволі цікава цитата. Я цю цитату хочу привести от в якому ключі. Значить, коли говорять про будівництво храму, то одні говорять про те, що стара синагога в якомусь певному вигляді існувала до заснування міста, до 1540 року. Інші говорять про те, що вона була зведена вже в 17 столітті. І от, власне, ця стаття, вона в цій статті йдеться про таке, що відомий географ, викладач вищої реальної школи в Тернополі, тут давайте зупинимося, вища реальна школа – це сучасна українська гімназія на вулиці Коперніка, або Коперніка, як на старий манер кажуть. Чому я про це кажу? Тому що в 1901 році було завершено її будівництво. Значить, з цим ми вияснили. Отож, викладач вищої реальної школи в Тернополі Квіцінський в 1908 році писав про те, що в 15 столітті, тобто за 100 років до виникнення Тернополя, тут була Караїмська синагога. Про Караїмів окрема тема, шукайте в Google. Це говорить про те, що тут жили люди і була оселя, бо на пустирі ніхто синагог не будував. Ось така доволі цікава інформація. Жаль одне, що немає джерела. Неясно, звідки Ізидор Кордуба цю інформацію взяв, де він її почерпнув. Ну, як би там не було, коли б синагогу не звели, на жаль, на сьогоднішній день вона не існує. І перспектив не те, що до відбудови, а перспектив до вшанування її пам'яті, створення якоїсь меморіальної таблиці, як на мене, не намічається ближчим часом.